Динамо Плюс. Влад, привіт. Привіт, Слав. Я радий тебе бачити. Навзаєм, і бачити, і чути. Насправді, ти знаєш, я дивлюсь на тебе і хочеться обійняти. От, ну, є таке відчуття якесь. Да. Я знаю, що ми це зробимо обов'язково, але ніхто не знає, коли, насправді. Ми з тобою не бачилися вже півроку. Давай так, давай почнемо з того, де ти зараз знаходишся? Я знаходжуся в Сполучених Штатах Америки. А що ти там робиш? Я разом зі своєю сім'єю поки що роблю благодійні майстер-класи і намагаюся це зробити, ну, намагаюся їх зробити більше. І можливо, це буде і в інших штатах також відбуватися. Поки ти давно вивіз сім'ю з України? Так, ми давно вже. Ми з самого початку, ми були декілька днів у Європі і потім одразу вилетіли сюди. Ну, ти, власне, за 5 місяців став не таким активним у соцмережах, як був до 24 лютого. Чому? Ну, тому що, розумієш, деякі речі я відчуваю, що воно не на часі. Тобто, ну, все, що я публікував, в принципі, до 24 лютого, ну, на відсотків 80 було те, що мені хотілося робити. Тобто, як я відчував. Тобто, я тренуюсь в залі, мені хочеться зробити світлину. Я хочу показати щось смішне, я це роблю. Я хочу поділитися якоюсь корисною інформацією, я це роблю. Після 24-го, ну, окрім постів, які стосувалися війни, в мене з'явилося враження, що все решта, воно якось не має значення. Всі мої сторіси, всі мої тренування, це якийсь суцільний біль, і я відчуваю, що все, що відбувалося в мене, в принципі, в Інстаграмі, воно втрачає будь-який сенс. Mm-hmm. Все не стосується війни, я маю на увазі. А скажи, а ти, от багато хто говорить про те, що за кордоном війна відчувається ще сильніше. Ну, тому що ти постійно сидиш в телеграм-каналах, ти читаєш новини, і здається, що, ну, от війна прям на кожному кроці. Хоча, наприклад, якщо там брати, от зараз я в Києві знаходжуся, так, у нас там давно не було прильотів, і слава Богу, і сподіваюся, не буде. І життя триває. Діти гуляють на подвір'ї, трава зелена. Звичайно, не так, як там в Миколаєві, в Харкові тощо. От як тобі за кордоном відчувається оця війна? Ти знаєш, з одного боку серце болить. Серце болить кожного дня. Кожного дня, коли ти читаєш новини. Але коли я згадую про Вінницю, Кременчук, Київ, Миколаїв, Харків, Бахмут, ну, я розумію, що насправді цей біль, він теж не настільки важливий, як те, що відчувають люди, які бачили це на власні очі, які постраждали, які отримали поранення, які втратили близьких. І, ну, я вже мовчу про хлопців, які напередку знаходяться. Ну, я навіть не можу це уявити. Тому... І дівчата, до речі, також. Так, так. Слухай, ну, я не можу не спитатися у тебе, тому що однозначно це цікаво нашим глядачам. А яким чином ти виїхав з України? Я виїхав одразу і дуже швидко. Тобто ти встиг до того, як чоловікам ще не забороняли виїжджати. Так. А твої батьки були в Запоріжжі до 24 лютого. Зараз вони так само в Запоріжжі? Зараз вони в Запоріжжі, на жаль. Але вони жили в горах, в Карпатах, в Прикарпатті жили 2,5 місяці. Я їх вивіз приблизно десь на 5-й чи 6-й день. В нас була з ними коротка, але важка розмова. Просто це був момент, коли з Запоріжжя їхали мої друзі. І вони сказали, що можуть взяти з собою батьків. І це були, це були саме дні, коли російські війська підходили ближче до міста, вони вже були в Запорізькій області, і, ну, я так в житті з батьками ніколи не розмовляв, і я сподіваюся, що ніколи не буду. Я просто кричав на них подекуди з матами, тому що вони не хотіли їхати, ну, це правда. Вони сиділи на дачі,
і говорили, що в них їжі десь на місяць є, консервації і так далі. І такі були, ну, доволі розслаблені, скажімо так. Але, ну, мені це вдалося зробити. Вони жили в Прикарпатті, вони кожен день просилися додому. Навіть після того, як вони знайшли там друзів, вони подружилися з місцевою бабусею, з дідусем. Навіть вже почали разом десь пити чай вечорами. От, але все одно хотіли додому. І от втримати їх там, вже на західній частині країни, я не зміг. Тобто я з ними спілкувався, але, ну, не виходив діалог. Вони повернулись назад в Запоріжжя, так? Так, цей час, мабуть, все ж таки вплинув на те, щоб вони трошки заспокоїлись і так далі. Зараз ми теж сваримося. Зараз я їм нагадую, щодня вони на дачі живуть за містом, в бік виїзду на Дніпро, тобто з північної частини Запоріжжя. І кожен день я їм нагадую на те, що кожен день я їм нагадую про те, що бак в автівці має бути заправлений, що в них із собою мають бути документи, і щоб в разі чого вони поїхали хоча б до Дніпра. Тобто, якщо батько буде за кермом, там, до Києва чи кудись він не доїде банально, ну, в нього не вистачить сил стільки. Але, ну, хоча б подалі від Запоріжжя, я сподіваюся, що зможуть, якщо треба буде так зробити. Слава Плюс! Ми зараз знаходимося на головному пляжі Львова – Сіті Біч. Тут білосніжний пісок, натуральні газони і озеро. А ще тут два природних басейна для дітей. Ти знаєш, до речі, що тут є така розвага, називається вона тюбінг. А це що таке? Їжа з тюбіків для космонавтів? Що це таке? От бери дядю оператора і йдіть подивіться. Тюбінг – це класна літня розвага у п'ятизірковому Емілі Резорт в 4 кілометрах від центру Львова. І дорослі, і діти можуть випробувати нові траси. Тут неймовірні враження від безпечного катання на яскравих тюбах. Ну а поки Влад катається на тюбах, я вам покажу ще одну фішку Емілі Резорт. Туди вхід лише 18+, і це Island Beach Club. Ми знаходимося на унікальному острові для ексклюзивного відпочинку повнолітніх гостей. Басейн з неймовірною панорамою та прозорими стінами. Джакузі також панорамне. Лежаки, будиночки на воді із сауною і терасою. Все це на Island Beach Club від Emily Resort. Ну а бармени готові дивувати вражаючими коктейлями. Ну а Влад вже накатався і зголоднів. І як же зручно, що не потрібно на пляж брати з собою їжу, а все є на місці. Пішли їсти. Я зараз поїм, ла-ла-ла-ла-ла. В Емілі Резорт величезний фудкорт прямо на березі Кришталевого озера. Піца, гриль і багато інших страв дозволять обрати найсмачніше для вашої родини. Зараз ми швиденько поїмо і купатися. А що кажуть батьки, що зараз відбувається в Запоріжжі, і взагалі, чи вони чують звуки обстрілів? Чують, чують вибухи, чують сирени, але вони дуже оптимістично налаштовані, насправді. Mm-hmm. Вони кажуть, що все буде добре, вони вірять в ЗСУ, я теж вірю, але, ну, коли я згадую, що відбувалося там в Бучі в перші дні, що зараз відбувається в Херсоні, що відбувалося в Маріуполі, ну, це насправді страшно. Це страшно, тому що, ну, в перші там декілька годин 24-го, коли все це почалося, ми з дружиною почали обговорювати про всяк випадок варіанти. Mm-hmm. От що ми будемо робити, якщо російські військові прийдуть до нашої хати. От що робити реально? Це 24-го, як тільки це все відбувається. Так, це вночі, вранці. І якщо вони будуть зі зброєю, а я без,
що я можу зробити, як я можу захистити свою родину. І ми говорили про те, що вони прийдуть, ну, мабуть, заберуть якісь гроші, якщо буде готівка. Мабуть, заберуть автівки. От, угу. Що вони ще зробити? Але досвід Бучі показав, що могло статися все набагато гірше. Як твій син змінився за ці 5 місяців? Що він говорить і що ви йому говорите про війну? Ми йому говоримо правду. Ми йому говоримо, що Росія напала на Україну. І він знає, що Україна переможе. Абсолютно вірить в це. Він знає, що наші хлопці і дівчата їм як слід накостеляють. Він знає, що наших людей вже загинуло багато. І, на жаль, загинуть ще. Він хоче повернутися додому. Він кожен день мене про це питає. Він хоче до своєї вчительки, до пані Тетяни. Він хоче піти в перший клас, в школу, де він проходив дошкільні заняття підготовчі. Але я не впевнений, що це станеться. А чим зараз займається Ліля і малий взагалі в Америці? Що вони роблять? Ліля виховує сина. Насправді, Ліля, порівняно зі мною в соцмережах, вона відчуває абсолютно пустоту. Вона не хоче робити нічого, знімати, розмовляти і так далі. Вона насправді пережила все це складніше, ніж Леон. Він, мабуть, ну, до кінця, на щастя, не зрозумів, що таке війна. Він знає, що це страшно, але, ну, мені здається, що до кінця не розуміє все ж таки. А Ліля все сприйняла дуже близько до серця, дуже. Тобто вона чула перші постріли, вона чула там декілька літаків, ракет, гелікоптерів в перші години просто над нами. Вона просиналася місяця півтора кожної ночі. Підходила до мене, питала, чи все добре. Навіть коли ми знаходились вже не в Україні, вона все одно просиналася. І потім після того, ще пару місяців лякалася літаків пасажирських, що літали повз, або гелікоптерів якихось там поліцейських. І от тільки зараз вона начебто прийшла до тями. Нещодавно пішла епоха в Україні. Померла Руслана Писенка, з якою ти вів денне шоу на каналі 1+1. А от якою для тебе була Руслана Писенка? Скільки, як довго ви були знайомі з нею? Ми були знайомі з 2006 року. З Русланою ми побачились на кастингу «Танців з зірками». Насправді це довга історія для мене. Для мене «Танці з зірками» почалися із Руслани Писенки. І перший кастинг був саме з Русланою. Ти мав танцювати взагалі з Русланою Писенкою? Звичайно, так. Угу. Там була довга історія. Насправді в першому сезоні танцювало 8 зірок. І у 7 із них вже були партнери, а для Русі не могли знайти нікого. Угу. От так було. І я прийшов на кастинг, так, ми з нею мали проби, танцювали вальс, здається. Вона мені сподобалась, от, але мене не взяли тоді. Угу. І потім вже з Наталкою, ну це інша історія. От. Руся мені сказала, що ніби продюсери вирішили, що я був для неї занадто крихкий. І взяли хлопця більш потужного. От. Але ми з Русею потанцювали, потім з нею змагалися в танцях. Вона, до речі, чудово танцювала. Абсолютно чудово танцювала. Дуже легко, дуже невимушено. От. І потім ми зустрілися вже за 15 років в прямих ефірах «Твого дня». І знову ж таки на кастингах. Але ми обидва проходили тоді кастинги. Руслана для мене це жінка енергія, абсолютно феєрична, яскрава, із завжди чудовим настроєм. І перед кожним ефіром твого дня, навіть коли всі хвилювалися, хтось розминався,
хтось поправляв одяг. І Руслана кожен раз казала: «Ребята, більше секса, починаємо!» І це водночас і смішило, і розслабляло, і додавало впевненості якоїсь. І так починався кожен ефір. Говорили про те, що вона кілька разів втрачала свідомість, і в тому числі і на сцені, в театрі, під час вистави. Чи ти бачив якісь проблеми з її здоров'ям під час вашої роботи спільної? Як таких проблем істотних ти бачив? Здається, пару разів вона говорила, що голова боліла. Mm-hmm. Ось так. Чи то на погоду, чи то просто втомлена була. Тому що вона насправді їздила за кермом досить багато. І було декілька разів таке, що на ефір вона приїжджала або з потяга вранці, mm-hmm. там, 6-й, після вистави, тобто ніч в потязі. І далі прямий ефір. Або навіть приїжджала за кермом, тому що вона знімалася в кіно. Mm-hmm. Ось так було. Але якихось негараздів відчутних я не бачив. В неї було багато планів, в тому числі на подорожі із чоловіком. Це я знав. Точно, що вона влітку планувала їхати кудись. Пригадай найтеплішу історію, яка була з тобою і Русланою Писенкою. Я насправді згадую Руслану. Вчора дивився ще сюжет сніданку про неї. Я згадую, коли в студії того дня вона запросила свого чоловіка. І всі знають, що Руслана дружина. Всі знають, що чоловіка звати Ігор. Але коли я бачив їх наживо, удвох, і як вони дивились на одне одного, як вони готували страви, коли вони двоє були на кухні. Ну, розумієш, це не про слова, це не про обійми, це не про враження, інтерв'ю, це просто погляд. От як дивилася вона на нього, і особливо, як дивився на неї він, як він їй допомагав на кухні. Ну, цей погляд, от я буду згадувати погляд, як вони дивились на одне одного. Ну, скажи мені, Влад, всі говорять, і знайомі кажуть їй про те, що вона приховувала все-таки свою хворобу. Чоловік написав про те, що це був рак. Як ти думаєш, чому вона це приховувала? Навіщо? Вона не хотіла бути і виглядати слабкою? Я думаю, так. Я думаю, так. Ну, тому що для мене вона завжди була сильною. І сильною жінкою, сильною актрисою, сильною танцівницею, сильною телеведучою, просто сильною людиною. І вона, мабуть, захотіла такою і залишитися в нашій пам'яті. Скоріш за все, так. Ну, я не можу це знати, але скоріш за все. Зараз багато замислюється про усиновлених дітей після війни. Скажи, в вашій родині може бути така історія? Ми говорили про це пару разів, і в останнє, мабуть, декілька місяців тому. І, не хочеться зарікатись, але от станом на нашу останню розмову ми відчуваємо, що ми хочемо ще своїх. Mm-hmm. Хочемо своїх. От просто зараз. Хочемо. Яка Лілія, що вагітна? Ні, я цього не казав. Ні, але я уточнюю. Ми хочемо. Mm-hmm. Дуже хочемо. Хлопчик чи дівчинка? Хочеться дівчинку. Але хочеться двох взагалі, давай так. Хочеться двох. Хотілося ще трьох, але зараз хочеться двох. Але хочеться, знаєш, добре, коли хочеться. Але як малий? Тому що, от, наприклад, мій малий, він не хоче ні братика, ні сестричку. Він такий вже, знаєш, виріс трошки егоїстом. Йому вже 12, вашому менше. Як він ставиться до того, що у нього може з'явитися або братик, або сестричка? Нормально ставиться, він теж егоїст.
Ну, теж егоїст, поки що. Ні, ну але... діти, одні діти в сім'ї – це завжди егоїсти, тому що їм вся любов. Так. Ну, ми його питаємо про це останні роки три. Я не знаю, можливо, треба діяти активніше. Там дружина, не тільки питати. І спочатку він хотів сестричку для того, щоб її охороняти якось від інших хлопців. А останнім часом каже, що хоче братана. Братана хоче. Щоб з ним гратися, щоб йому показувати свої конструктори, вчити його. Ну, він такий. Він любить повчати всіх. Мене любить повчати. Вчить мене брейкдансу. Він вживається дуже у роль вчителя. Не знаю, в кого він. Цікаво, в кого він. От реально дуже цікаво. Останнє питання. Як ти думаєш, яка буде наша перемога? Перемога буде заслужена. Це точно. Тому що наша країна, особливо наш народ, на цю перемогу заслуговує. 400%. Перемога буде гучною із піснями, танцями. Але хочеться, щоб це відбулося якомога скоріше. І я думаю, що кожен українець, який для цієї перемоги щось робить, щось, я не кажу скільки, як і як саме, а кожен, хто щось робить, він на цю перемогу заслуговує. А як ти думаєш, коли ця перемога буде? Мені б дуже хотілося, щоб це відбулося в цьому році. Мені б дуже хотілося. Але? Але мене лякають всі експерти. Я не кажу зараз про експертів, які говорили про 2-3 тижні. Я кажу про справжніх експертів. Мене лякає те, що вони кажуть, і кажуть про те, що буде це відбуватися впродовж декількох років. І навіть я чув про там 5, 8, 10 років. Це насправді дуже лякає. Закінчимо на мімішній ноті. Ви свого собаку то забрали? Так. Так, лама. Не свого, а свою. Да, свою, так. Вона з нами. З нами. В горі і в радості. Вона вже англійську почала розуміти трошки? Ой, ні. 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 Пару команд знає, але ні. Ні. Це нашою. Слава плюс! Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.